Зустрічі з журналістами директор Ужанського національного природного парку розпочав із звіту про роботу адміністрації відомства. Пріоритетом вважає розвиток туристичної галузі на території парку. Зокрема, упродовж останніх років, завдяки міжнародним грантовим проектам, туристична інфраструктура заповідника суттєво покращилась, наголошує Віктор Беркович. У 2015 року був започаткований міжнародний проект «Охорона природи як можливість для регіонального розвитку». Це норвежсько-словацько-український проект. Це перший проект, завдяки якому у Ужанський парк зайшли інвестиції і була побудована інфраструктура туристична. В Стужиці були побудовані таборисько, були побудовані 4 будиночки дерев'яні, де можна розміщатися туристи. На основі цього ми будуємо 4 кемпінга. Однак, якщо у туристичній сфері помітний прогрес, то основне багатство національного парку, а саме його ліси, нещадно вирубуються. І це попри сувору заборону, прописану в законодавстві. На цьому наголошують присутні на прес-конференції активісти, які нещодавно стали жертвами конфлікту з місцевим населенням та співробітниками парку, перебуваючи на одній з лісорубок, розміщеній прямо на території заповідника. Відповідні світлини напередодні були оприлюднені в соціальних мережах. Ми прийшли в парк. У парк не потрібно ніяких дозволів. Оце громадянин спровокував конфлікт, привіз з собою 30 неадекватних людей, які надали тілесні ушкодження чоловіку. Ми все можемо пояснити, якщо журналістам цікаво, можемо розказати все по суті, як відбувалося. А людина, на мою суб'єктивну думку, виступила організатором цього побиття, виступила підбурювачем цього побиття. У свою чергу, керівник Ужанського НПП не приховує факту незаконних рубок і каже, це все через низький рівень життя в місцевих населених пунктах. Очільник відомства до цієї ситуації приписує ще й політичні мотиви, каже, діють проти адміністрації парку. Щодо інцидентів, який відбувся недавно, я вам хочу сказати, на території Ужанського парку постійно відбуваються інциденти. З чим вони зв'язані? Це територія, на якій, я можу сказати, що це територія наближена до депресивних територій. Це територія, де високий рівень безробіття, де високий рівень криміногенної рівень ситуації. Основна проблема – це низький рівень життя людей. Я думаю, що ви з цим згідні. І неможливість людей забезпечити себе, це стимулює людей до незаконних порубок. Про те, що ви кажете, я вже це озвучував. Однак почути конкретну відповідь щодо масової незаконної вирубки лісу в контексті вищезгаданого конфлікту з активістами, які і виявили ці факти, присутні так і не змогли. Пан Беркович розповів лише про кілька порушених кримінальних справ щодо незаконної вирубки лісу.